Перед відкриттям відремонтованого відділення обласної інфекційної лікарні вшанували хвилиною мовчання пам'ять загиблих під час пожежі лікарки Ольги Гліви та трьох пацієнтів. Нагадаємо, в ніч з 3 на 4 лютого в лікарні сталася пожежа, внаслідок якої загинуло троє хворих на ковід та лікарка-інтерн. Те, що було, це було темного кольору, все закопчене, чорне. Зараз ви бачите світле приміщення, яке обладнане і системою контролю концентрації кисню з двома порогами. Порог перший – це 19%, другий – 23%. 19% – це дуже низький, 23% – це вже трохи перевищує, скажімо так, безпечні показники. Є час для того, щоб покинути приміщення і безпечно всіх людей вивести з території відділення. Капітальний ремонт у відділенні тривав 2 місяці, каже директор із інженірингу металургійного комбінату Микола Петряков. Приміщення повністю оновили, перед входом облаштували пандус для маломобільних пацієнтів. У кожній палаті змонтували нові кисневі траси, які підключені до загальної мережі. Киснем лікарню забезпечує станція, збудована цьогоріч у квітні. Відділення обладнане системами безпеки, вентиляції, протипожежної сигналізації та раннього сповіщення про витік кисню. Шляхи евакуації вказані на цифрових табло у коридорі, показав Микола Петряков. Плюс це виводиться на пульт МЧС. Плюс все це виводиться на пульт ДСНС. Пожежним не потрібно телефонувати. Наряд одразу буде виїжджати та ліквідувати займання або наслідки. У нас абсолютно всі приписи, які були по ДСНС, було 42 пункти. Вони абсолютно вже виконані. І 10 приписів було, 10 пунктів по Держпраці. Абсолютно все на протязі 7 місяців. У нас вже є сигналізація в більшості, ми продовжуємо роботи, але система пожежогасіння – це десятки мільйонів гривень. Але я переконаний, що і на цьому будемо вишукувати гроші, щоб автоматично, якщо щось відбувається, включали систему пожежогасіння і ліквідували варіант. Відремонтоване відділення розраховане на 12 місць, по 3 пацієнти у палаті. Четвертий бокс, де сталося займання, адаптували для лікування інклюзивних хворих. Розширили двері, встановили поручні та тримачі, облаштували спеціалізований санвузол, показала виконувачка обов'язків директора лікарні Ірина Кулєш. На сьогодні завершені будівельні роботи. Ми плануємо до кінця року отримати всі дозвільні документи. Це Державне архітектурне бюро і Держпраці. Необхідні документи для запуску введення в експлуатацію цього відділення. За словами Ірини Кулєш, зараз у лікарні у стані середньої тяжкості перебуває 50% пацієнтів із ковідом, а важкохворих – 120%. За попереднім рішенням керівництва медзакладу, у відреставрованому приміщенні розмістять реанімаційне відділення, а на період посилення пандемії додатково розгортатимуть відділення інтенсивної терапії, сказала директорка. Ольга Ларіонова, Олег Стригунов. Новини на Суспільному. Запоріжжя.